Мы выготовляем під замовлення карніз для штор і гардин. Довжина цього карнизу сьогодні 3 метри 92 сантиметра. Класичний, ширина його 9 сантиметрів. І відповідно він у нас складається з двох плавок, зрощений. Зрощення незамітно. І потім ще ми його будемо декорувати оцією нижньою планочкою. Це буде вже в наступному фільмі.